Вітаю! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Тиждень, що минає, видався навпрочуд вдалим для рівненських спортсменів, які здобували перемогу за перемогою кожний у своєму виді спорту. Про здобутки атлетів, футболістів та кікбоксерів – далі у випуску. Рівне традиційно приймало чемпіонат України із пауерліфтингу та жиму лежачі серед спортсменів із вадами зору. Місцеві важкоатлети займають одні з лідируючих позицій на всеукраїнській арені. Всі свої сили вони направили, аби підтвердити на змаганнях свій високий статус. Чи справились рівняни із поставленими завданнями – детальніше далі у сюжеті. Чемпіонат України з пауерліфтингу та жиму лежачі серед спортсменів з вадами зору проводиться вже всьоме. Традиційним місцем змагань стало Рівне. Даний турнір є наймасовішим за останні роки. Рівне завжди проводить ці змагання на високому рівні. Цей чемпіонат є наймасовішим зі всіх тих попередніх. Найбільша кількість за всі роки приймають участь жінки. Всього до Рівного завітало більше 50 спортсменів із 11 областей України. Змагалися вони у 15 вагових категоріях. Збірна Рівненської області була представлена на змаганнях традиційно досвідченою командою. У нас саме масове представлення взагалі цих змагань. 16 спортсменів приймають участь у рівненських цих змаганнях. І серед них є чемпіони, рекордсмени світу, майстри спорту. І є спортсмени, які починаючи, скажімо так, які ще не досягли таких висот. Дівчата показали досить пристойні результати, на рівні світових рекордів були суми зібрані і в жимі лежачі. Тобто показники ростуть і рівень змагань росте. За результатами двох змагальних днів у загальному командному заліку перше місце зайняла команда Рівненської області. Донецьк – другий і бронзу повезли гості із Івано-Франківська. За цими результатами буде сформована збірна команда України, яка представлятиме державу на міжнародному рівні. Баскетбольний клуб «Пульсар» приймав цього тижня на домашньому майданчику команду з Тернополя. Незважаючи на відсутність ключового гравця Іллі Шемосюка, рівнянам вдалося вибороти дві перемоги. Як це було – дивимось далі. На першу гру рівняни вийшли впевнено. Почували вони себе господарями положення, адже самі є досвідченішими гравцями, да й в турнірній таблиці займають вище положення, ніж Тернопіль. Впродовж трьох чвертей «Пульсар» просто громив «Тнео» все новими і новими закинутими м'ячами. Лише в останній частині рівняни дозволили гостям скоротити відставання. У підсумку – перемога місцевої команди з рахунком 101-84. Наставник Тернополя в поразці своєї команди вбачає нестачу досвіду. «Пульсар – це все-таки бренд українського баскетболу, який має ці добрі, хороші традиції, є досвід гри в суперлізі, в них мобільна команда, досить поєднана молодість і досвід, що радує, що підтримують мене, допустимо, на мене таких виконавців немає, я маю на увазі поєднання досвіду і поєднання молодості, у мене, в принципі, на сьогоднішній момент одні молоді. На наступний день гра пройшла за практично ідентичним сценарієм. У третій чверті рівняни дозволили скоротити відставання Тернополю, але до кінця матчу «Пульсар» зумів вирівняти гру і перемогти 87-65. Обидві перемоги були наслідком добре розробленої тактики рівненської команди. Все світ того, що ми знаємо ту команду і знали, як в принципі під нею грати, ми під них зробили. Ну, если кто смотрел специальную защиту, и когда ребята это выполняли, оно сразу приносило нам результат, но нехватка где-то, видно, все-таки профессионализма, потому что как только мы отрывались больше, чем на 20 очков, ребята начинали чуть-чуть давать послабление. Після домашніх перемог «Пульсар» знаходиться на 6-й позиції у турнірній таблиці вищої ліги, а наступні ігри місцева команда проведе на виїзді у Кременчузі. «Кардинал» продовжує набирати очки. Цього тижня рівняни грали на виїзді проти хмельницького спортлідера. В гостях місцева команда здобула чергову в цьому сезоні нелегку перемогу. «Кардинал» впевнено вийшов на майданчик і вже на третій хвилині Мар'ян Меренюк забиває у ворота спортлідера. Після швидкого успіху рівненська команда потроху здавала свої позиції у першому таймі. Голкіпер Іван Гурко раз за разом рятував свої ворота від настирних атак хмельничан. На перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь рівнян. Вже в другому таймі на 22-й хвилині спортлідер забиває два голи і виходить вперед. 2-1. Щоб виправити ситуацію, в ролі п'ятого польового почав грати Віталій Денюшкін. І вже на 26-й хвилині
Сергій Піддубний зрівнює рахунок 2-2. У другому таймі свої моменти використали повало. Далі тактична помилка, до якої ми готувалися. Ми знали, що Денішкін любить виходити грати п'ятим. Ми готувалися, ми гравали цю комбінацію, як відібрати в них м'яч, коли Денішкін виходить. Але, на жаль, не допрацювали. Після голу Піддубного кардинал продовжив гру більш виважено. На 32-й хвилині Андрій Чернієнко контратакує, потім пас на Олександра Бондаря, і той забиває гол. 3-2. Під кінець гри хмельничани виводять п'ятого польового, але нічим добрим для них це не закінчилося. Мар'ян Маринюк на 36-й хвилині відібрав м'яч у спортлідера і оформив дубль. 4-2. З таким рахунком матч і закінчився. Я вважаю, що це помилки такі ж від недонастрою. Як не крутий, але гравці бачать, що спортлідер там набрав 2 очки, і під свідомості вони вважають, що спортлідер слабша команда, і налаштувати десь гравців на такий бій все-таки важко. І це сказалось. Це моя така думка. Добре, що в нас знайшли гравці, які десь могли переломити хід подій. Після перемоги у Хмельницькому рівняни піднялися на п'яту сходинку у турнірній таблиці. Наступну гру кардинал проведе на домашньому майданчику 5 квітня проти Єнакіївця. Мініфутбольна команда «Кардинал-2» знялася з чемпіонату України у першій лізі. Після відіграних двох кіл рівняни повідомили, що продовжувати ігри не будуть. Однією із причин такого рішення є недостатнє фінансування клубу. Закінчили вони сезон на передостанньому місці в турнірній таблиці. І далі продовжуємо бейсболом. У Рівному пройшов відкритий чемпіонат області з цього виду спорту. У змаганнях взяли участь діти віком до 12 років. Цей турнір є одним із проміжних етапів підготовки до всеукраїнського чемпіонату. Як приживається новий вид спорту в Рівному – дивимось далі. Подібні змагання в Рівному проводяться вже не вперше. Проходять вони в рамках підготовки дітей до всеукраїнських та міжнародних турнірів. І хоч на перший погляд здається, що цей вид спорту є новим для міста, але організатори переконують, що це не так. Я думаю, що він такий самий, як всі види спорту. У нас зараз всі види спорту в новинку, тому що дуже тяжко дітей забуляти спортом, щоб вони займалися активним спортом. І ми так само, як всі види спорту, цим займаємося. Це цікава гра, і один удар в цій грі може змінити всю ігру. Всього у змаганнях взяло участь 3 команди. Всі вони з Рівного – це учні 1-ї, 8-ї та 18-ї шкіл. Гості із Мізоча на турнір не змогли доїхати через складні погодні умови. Для кожного з гравців на чемпіонаті змагання є нелегким випробуванням, адже вони ще зовсім юні. Самі ж гравці отримують масу задоволення від гри. Мені подобається бити біткою, ловити м'ячі, кидати, бігати по базах. Це дуже добре і це є. Спортивно багато заробляєш дипломів, грамот. Мені це подобається. На футболі м'ячиком водимо. Мені туди не подобається ходити, а от на бейсболі тут найкраще. Це найкращий вид спорту. У підсумку перемогу прогнозовано здобули вихованці 8-ї школи, адже за їх плечами вже є чемпіонство не тільки на всеукраїнських, а й на міжнародних змаганнях. Другими до фінішу прийшли учні ЗОШ номер 1 і бронзу виграла 18-та школа. Тепер команди почнуть готуватися до ігор у дитячій бейсбольній лізі, яка стартує у травні. Рівне приймало фінал Кубка України з пляжного волейболу в закритих приміщеннях. Подібні змагання в обласному центрі проводили вже не вперше, тому все пройшло на високому організаційному рівні. Детальніше про змагання – дивимось далі. До фіналу у Рівному відбирали кращі команди у попередніх двох турах. Проходили вони в Ужгороді та Чернігові. Те, що саме Рівне приймає фінал, є заслугою місцевих спортсменів. Рівне досить непогано виступає в пляжному волейболі, непогано себе рекомендує. Ми до цього року вже декілька разів приймали фінали чемпіонатів України, приймали на достойному рівні, і тому нам довірили і цього року приймати змагання серед старших юнаків. У чемпіонаті брало участь більше 30 команд. На фінал до Рівного переїхали кращі з кращих. Всього 13 колективів з усіх куточків України. Вік гравців – 17 років. Між ними йшла серйозна конкуренція. Дехто хотів спеціально зіграти із рівненською командою, яка на змаганнях була представлена сильним складом. Ми хотіли дуже зіграти з рівно один. Там дуже високі мальчики, вони дуже добре грають. І Бердянс теж дуже сильна пара, які зайняли перше місце на тому турі. Дуже сильні мальчики. Було просто цікаво з ними зіграти.
Золото на змаганнях вибороли рівненські спортсмени, срібні нагороди поїхали до Ужгорода, третє ж місце зайняла команда із Бердянська. Днями закінчився юнацький чемпіонат України з кікбоксингу за версією ВАКО. Честь регіону на змаганнях захищала команда вихованців обласної федерації кікбоксингу «Будокан». 13-річний Владислав Жовтанюк виступав у категорії «Фулл-контакт». На чемпіонаті він провів 5 успішних поєдинків, 2 з яких закінчив нокаутами. Відповідно, у підсумку він завоював золото у своїй ваговій категорії. Це не перші досягнення молодого спортсмена. В його скарбничці нагород лежать золоті медалі із чемпіонатів світу, Європи. Також Владислав є чемпіоном України у версіях ВКА, ВТКА та ВПКА. По версії ВАКО на чемпіонат України я виграю в перший раз. Мені було виступати і не дуже важко, і не легко, ну, тому що я вже мав досвід на таких змаганнях, але по інших версіях, таких як ВТКА, WPKA. Чому ось весь час чути, що по кікбоксингу у нас є переможці всілякого роду, є чемпіони. Мабуть, справа в тім, що в Рівненській обласній федерації кікбоксингу «Будокан» працює ціла плеяда підготовлених тренерів. Крім того, існують багато секцій, і туди ходить багато дітей, молоді та дорослих. І, звичайно, серед цієї маси людей, що зацікавлені в заняттях цим видом спорту, завдяки самовідданої роботи наших тренерів, фахівців цієї справи, тому і получаються такі результати. Спартакіада міста серед підліткових клубів у розпалі. Цього тижня пройшов другий етап змагань із запланованих 8. Серед 14 команд визначали найсильнішу у шахах. Традиційним організатором турніру виступив міський центр «Спорт для всіх». Міська спартакіада серед підліткових клубів проводиться в місті з 2004 року. Всього в неї входить 8 дисциплін. Місяць тому пройшов чемпіонат по настільному тенісу. Нині ж діти змагаються за шаховими дошками. Організатори кажуть, що підбирали дисципліни, в яких змагаються діти, не випадково. Ми та кожного виду, це популяризація цього виду, так, залучення до занять у підліткових клубах цими видами спорту. Вони культивуються. Ну і визначення найкращих для включення їх у спортивні секції, от, у спортивні школи, ну і в подальшому спортивного росту. У чемпіонаті міста шахів взяло участь 14 команд із підліткових клубів міста. Всього більше 40 учасників. Серед них є як початківці в шахах, так і вже досвідчені гравці, за плечами яких всеукраїнські та міжнародні змагання. Зібралися найсильніші шахісти серед школярів міста Рівно. Якщо брати конкретно, в цьому турнірі приймає навіть чемпіонка України Туленіна Каріна. Її сестричка теж, вона так на рівні першого розряду, Ілона Туленіна. Це дві дівчинки, які сильніші поки у нас в місті Рівно. Вона теж приймає сьогодні участь в цьому турнірі. У підсумку на змаганнях перше місце здобула команда підліткового клубу «Олімп», срібло у «Меридіана», бронза у команди «Юність». Наступний етап міської спартакіади запланований на квітень. Тоді діти змагатимуться у легкій атлетиці. У місті триває Кубок Федерації Рівненського регіону з футболу, присвячений пам'яті Леоніда Молчановського. Командами відіграно вже 6 турів і розмістилися вони у турнірній таблиці наступним чином. Як і раніше, лідерує Омеляна із 16 очками. На друге місце вирвався Колос із Козина. Із третьої сходинки Клевань потіснила Амако із Симонова. Останнє місце незмінно займають новоставці. Таким був спортивний тиждень в нашому місті. Більше інформації про місцевий спорт і не тільки шукайте на нашому сайті рівне1.tv. Побачимось за тиждень на першому місцевому.